Стой, не топчи очки десь тут вилетіли. Нема тут очків, що? Всі дивляться, нема очків. Ні, він тут мене потягнув і полетіли десь очки. Нема тут очків ніде. Роман, всі люди дивляться. Тільки що хруснуло, полетіли очки. Нема очків. Війна між сусідами Остапенко і Трипіциною триває вже 6 років. Яблуком розбрату став ось цей клаптик землі. Була 3 роки затоплена водою. Сусідка, у якої лопнув водопровод, тероризувала владу, щоб забрали воду. Влада не могла, казала розбиратись самі. Вона взяла з сусідами, написала заяву на мене, от, що то по моїй вині. От, мене визвали і сказали, що із-за твого гаража. Так як цей земельний шматок тоді був у власності міста, пан Григорій звернувся до колишнього мера Золтана Ленділа, аби той виділив цю землю Остапенко. А він, в свою чергу, власними зусиллями і коштами прибере всю воду на цій ділянці. Він каже, ні, спочатку ви уберіть воду, потім ми виділимо. Я найняв, у мене є документи, найняв екскаватор, водоканал підключив, де треба всі гроші, що треба, платив. Я місяць чи два устраняв ту воду, викачував, бо там було ціле озеро. Після проведення робіт з розчищення сумнозвісного клаптика землі виявилося, халепа з підтопленням сталася не через гараж пана Григорія Остапенка. Причиною був витік з водопровідного воду за адресою громадянки Трипіциної. Це підтверджується і відповідними документами Мукачів водоканалу. В результаті обстеження водопровідного воду було виявлено витік води. Після заміни водопровідного воду ніякого підтоплення немає. Дане озеро було результатом витоку з водопровідного воду за даною адресою. По завершенню відповідних робіт з відновлення міжособної ділянки пані Трипіцина надала письмову згоду. У ній вона зазначила, що не проти, аби землю виділили панові Остапенку, але скористатися нею вона і її син йому грубо не дають. Земельна комісія, яка знаходилася на місці на момент приїзду нашої знімальної групи, прокоментувала ситуацію наступним чином. Ми тут були вже багато раз, і ситуація за роки не помінялася. По цій адресі дали земельну діляночку на території іншого сусіда, який використовував землю під городництво. Він отримав земельну ділянку фактично на її території. Сусідка каже, що вона була введена в оману і підписала ті документи, які вона вважала за іншу земельну ділянку. Фактично зараз правий у даній ситуації пан Остапенко, тому що в нього є державний акт, він може. Але як тільки він туди заходить, сусіди створюють конфліктну ситуацію, виганяють там, як ми бачили, доходить навіть до рукоприкладства. Тому це питання може вирішити тільки поліція. Це повноваження національної поліції. Людину просто не пускають на її землю. Юрій Кравчук також зазначив, якщо державний акт, на думку Трипіциної, отриманий незаконним чином, тоді треба звертатися до суду. Якщо суд встановить, що документи, по яких він отримує державний акт, не правомірні, вони повертають справу у міську раду, і міська рада заново розглядає. Сама пані Трипіцина і її син коментувати ситуацію журналістам відмовилися. Наші спроби зв'язатися з ними по телефону також виявилися безуспішними. Але ми сподіваємось, що вони таки прокоментують нам свою позицію. Я попозже з вами, вам передзвоню. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до суду? Так, я буду звертатись до суду. Коли і чим завершаться сусідські чвари, поки що невідомо.